«17 година у Києві, 18:00 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 31 січня. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. Кримські татари бойкотували так званий референдум. Росія після анексії знищила всі вільні ЗМІ на півострові, змусила кримчан отримати російське громадянство та почала репресії проти корінного населення. Це масові обшуки, арешти та звинувачення у тероризмі. Про це йшла мова у Європарламенті у Бельгії сьогодні. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та керівники Меджлісу виступили на конференції, присвяченій 4-й річниці окупації Криму. Вони разом з євродепутатами та правозахисниками обговорили ситуацію з правами людини і шляхи спротиву кримських татар російській силовій системі. Наш народ всегда жил с тревогой присутствия рядом такого коварного, жестокого соседа, как Россия. А сколько людей наш народ хоронит почти каждый день от воздействия вот этого психологического террора. Российская власть сегодня разделяет общество. Она разделяет крымских татар, демонстрируя, в частности, Европейскому Союзу, тех, кто якобы радуется тому, что Крым сегодня российский, и тех, которых они клеймят такими словами, как экстремисты, террористы, чтобы вызвать у европейцев, у мирового сообщества какую-то негативную реакцию в отношении людей. Кримському журналісту Миколі Семені вручили орден за мужність, російську премію імені Андрія Сахарова. Нині Семена під підпискою про невиїзд з окупованого Криму. Тому за нього відзнаку отримав керівник проєкту «Крим Реалії», проєкту «Радіо Свобода», на яку і працював Микола Семена. Такий самий орден вручили ще одному бранцю Кремля, кримчанину Олегу Сенцову, якого в Росії звинуватили у тероризмі і ув'язнили на 20 років колонії суворого режиму. Орден отримала сестра Олега, а також нагороду отримали дружина і донька українського журналіста Романа Сущенка, якому ФСБ закидає шпигунство. Нині він утримується у московському СІЗО, загрожує йому до 20 років в'язниці. Суд над 6 кримчанами у так званій ялтинській справі Хізбут-Тахрір перенесли на 14 лютого через запізнення адвокату. Сьогоднішнє засідання Північно-Кавказького військового суду в російському Ростові-на-Дону тривало менше години. Адвокати підсудних кримчан мали захищати через відеозв'язок з будівлі Кримського військового суду у Сімферополі Емір Усейна Коку, Мусліма Алієва, Вадима Сирука, Інвера Бекірова, Рефата Алімова і Арсена Джепарова. Звинувачують в участі в організації Хізбут-Тахрір, яку Кремль заборонив, назвавши терористичною. До Росії кримчани етапували наприкінці грудня, а до того окупанти утримували їх у СІЗО в Криму майже 2 роки. Чтобы не нарушать право на защиту Энвера Ага, судья отложил заседание на 14 число, на 15:00. И следующее заседание будет 15 числа, 15 февраля в 10 часов и на 20 февраля. Катя передавали всем большой салам алейкум. Выглядели хорошо. 2 учасникам одиночних пікетів 14 жовтня в Криму таки зменшили розмір штрафів. Рустем Аметов і Айдер Закір'яєв тепер зобов'язані сплатити замість 15 по 10 тисяч рублів. А ось Рустему Куркчі та Абдульмаліку Сусанову штрафи у 10 тисяч рублів залишили без змін. Відсьогодні окупаційний Верховний суд Криму розпочав розгляд апеляції учасників одиночних пікетів, які відбулися торік, 14 жовтня, у різних містах Криму. Тоді на одиночні пікети проти репресій і свавілля силовики вийшли більше сотні кримських татар. Понад 80 учасників оштрафували. Разом ця сума сягнула майже 1 мільйона російських рублів. Если 82 одинаковых административных правонарушения по, во всяком случае, материалам их дел, естественно, мы по факту имеем 82 одинаковых судебных заседания. Абсолютно одинаковых.
Вследствие чего мы подаем 82 апелляционные жалобы и в конечном итоге получаем, опять же, 82 абсолютно одинаковых судебных заседания с теми же самыми решениями. Единственное, что, конечно, судья изменил с 15 тысяч на 10 тысяч размер штрафа, что великолепно. Практически все ходатайства судья отклонял, и это все дело не обосновано, да, на самом деле. Рубил, как говорится, еще не дав начать слово сказать. Азарова і Арбузова оголосили в розшук. Про це повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. За його словами, цим топ-чиновникам часів Януковича також підготували підозри в нових справах. Екс-прем'єра Миколу Азарова підозрюють у привласненні газу компаній «Укргазвидобування» та «Укрнафти», а колишнього першого віце-прем'єра Сергія Арбузова у привласненні грошей під час купівлі так званих вишок Бойка. Азаров та Арбузов у 2014 році значилися в міжнародному розшуку, однак торік їхні імена та ще низки чиновників часів Януковича зникли з бази Інтерполу. Кабмін звільнив голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова. 2 тижні тому з відповідним поданням до уряду звернувся міністр фінансів. Офіційна причина – інформація посольства Великобританії в Україні про наявність в Насірова громадянства цієї країни. Минулого року, на початку березня, Романа Насірова затримали детективи НАБУ. Йому закидають зловживання владою та участь у оборудці по відмиванню грошей. 2 тижні Насіров перебував у СІЗО, поки дружина не внесла за нього заставу у 100 мільйонів гривень. З березня минулого року він був відсторонений з посади голови Державної фіскальної служби. Нині Насіров перебуває під слідством. Направили в Державну комісію звернення, подання. Державна комісія дала свій висновок щодо звільнення Насірова з посади. Тому ми приймаємо сьогодні це рішення. Шановні колеги, чи є якісь заперечення, зауваження? Немає. Уряд затвердив програму підтримки осіб, звільнених з полону бойовиків. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, кількість таких людей не прописана, визначається лише порядок виплат. Самі ж списки тих, хто отримає державну допомогу, надасть Служба безпеки України. Це зазначеним проектом акту. Перше. Надання одноразової грошової допомоги в розмірі 100 тисяч гривень кожній особі. Передбачено варіанти надання медичної допомоги, психологічної допомоги та реабілітації, допомоги у забезпеченні тимчасовим житлом для тих осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. На 68-му році пішов з життя Леонід Каденюк. Першим в історії українському космонавту стало зле під час пробіжки в районі Царського села у Києві. Швидка не встигла врятувати йому життя. Леонід Каденюк був біологом у міжнародній космічній експедиції на американському кораблі, і вплив невагомості на здатність рослин виробляти кисень. Завдяки йому космос уперше почув гімн України. Український астронавт наполіг, аби його мелодію включили до сигналу пробудження екіпажу на борту космічного корабля. Фігуранти кремлівського списку лише за добу після публікації втратили понад $1 мільярд. Розрахунки провело видання РБК. Висновки зробили, спостерігаючи на московській та лондонській біржах за акціями компаній російських олігархів. Найбільше подешевшили активи «Лукойл». Тим часом у США і надалі говорять про санкції. Нові обмеження проти Росії будуть десь за 2-3 місяці, повідомив міністр фінансів США Стів Мнучин. Про необхідність запровадження санкцій одразу заговорили і демократи, і республіканці. Держдеп теж неохоче, але підтвердив, публікація вчорашнього звіту – лише початок впровадження санкцій. А конгресмени твердять, нові санкції мають нагадати Кремлю про ціну, яку він має заплатити за свої дії, особливо в Україні.
Такого ще не бачило нинішнє покоління людства. Одночасно 3 унікальних астрономічних явища під назвою «Кривавий місяць» спостерігають жителі Землі. Це парад астрономічних явищ, а саме супермісяць, коли супутник максимально наближується до Землі, блакитний місяць та місячне затемнення. Найкраще затемнення, яке триває вже кілька годин, було видно в Росії, Австралії, Східній Азії та Сполучених Штатах. В Україні можна було спостерігати його відблиск. Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Вже за 50 хвилин у цій студії Шевкет Наматулаєв розкаже більше. Залишайтеся з АТР.